Слава Україні, друзі! З вами український історик Олександр Алфьоров. І сьогодні у нас з вами надто складна тема про полк Азов. Історія полку Азов. Ми з вами багато разів чули про назву цього військового формування. Ми багато знаємо про нього начебто. Але завжди забуваємо, що ж насправді таке Азов? Чому його так бояться? Чому називають його неонацистським полком? І зрештою, ви знаєте, тут же головна одна штука, що весь час, коли хтось з вас чув полк Азов, назву або батальйон Азов, то ми з вами маємо розуміти, що зазвичай пропагандисти з Російської Федерації або їхні наймані клоуни закордонні так звані ЗМІ завжди ліхтариком підсвічували на якісь діляночка. А в комплексі ніхто ніколи про це не говорив. Тому зараз я вам розповім коротко про історію цього полка і зрештою відповім на ваші питання або питання багатьох, чому ж так бояться Азов, чому його називають нацистським і що ж там не те. Отже, починаємо. В першу чергу треба зауважити, що почалося все навколо фігури Андрія Білецького. Людина, яка була політв'язнем доби Януковича і після Революції Гідності був звільнений з ув'язнення разом із товаришами, і саме вони відразу влилися в активну діяльність по утриманню, власне, в Україні тих цінностей та свобод. 28 лютого Андрій Білецький став керівником, як вже керівник правого сектору «Схід». Вже у Харкові розбили вони потужний, так би мовити, конгломерат проросійської оприччини у Харкові, оплот. Це був певний такий бійцівський клуб, де збиралися оці проватні проросійські, власне, спортсмени, які надавали послуги тітушкам і, власне, ловили проукраїнських людей. 28 числа розбили оплотівців. 1 березня вже Білецький з товаришами намагається захистити Харківську обласну державну адміністрацію, бо тоді, пам'ятаємо, з Білгорода наїхали тітушки, але водночас і ОМОН з Білгородської та Воронезької області. Так чи інакше, вже 14 березня ці хлопці, Білецькі з друзями, приймають перший бій. Бій на Римарській. Римарська, 18, вулиця в Харкові, де, власне, був осередок перед тим Патріота України, Просвіти і, зрештою, правий центр «Схід». На 14 березня на вулиці Римарській, на цю будівлю напали бойовики. І, як потім з'ясувалося, там керував всім, горизвісний Мотороло. Пам'ятаєте такого бойовика та рашиста, який вбивав українців, поки його самостійно теж не вбили. І березень, в принципі, увійшов такий перейшов з 14 березня в те, що саме там, 14 числа, утворюється загін з цих людей, які назвали себе Чорний корпус. Я думаю, що ви пам'ятаєте, як захоплювали Крим війська рашистів. Це були люди, як собаки прийшли, без шевронів, без розпізнавальних знаків, без прапорів. І ці рашисти тоді казали «вежливі люди» або ж «зелені чоловічки». Власне, Чорний корпус став таким східноукраїнським альтернативою, чорні чоловічки альтернативою зеленим цим чоловічкам. Але насправді скажу, що там дуже багато було ситуацій, чому назвали, в тому числі через те, що чорна форма була одна з найдешевших, друзі. Не все так, знаєте, коли можна щось шукати, якихось там таємниць. Так чи інакше. Чорні чоловічки, Чорний корпус починає антисепаратистську боротьбу в Харківській області, в Миколаєві осередки, в Запоріжжі, в інших містах. А 1 травня саме цей Чорний корпус, власне, унеможливлює прийняття в Харкові Харківської Народної Республіки. Після цього вони йдуть до Бердянську, де стабілізують ситуацію в місті і спокій. А 5 травня цей Чорний корпус офіційно стає батальйоном Азов. Батальйоном в структурі Міністерства внутрішніх справ. Я вам хочу відкрити секрет, що насправді перші назви мали бути батальйон Слобожанщина, або коли їх перевели до напрямку Приазов'я, мала бути назва батальйон Приазов'я або батальйон Азов'я. Але, назвалися батальйон Азов. Тоді ж, 5 травня,
ці хлопці, азовці, стали, власне, структурним підрозділом. І 7 травня вони вже поїхали до Маріуполя. І там під селищем Мангуш розбило російську групу сепаратистів і зайшли в Маріуполь. Під час цих дій було захоплено в полон азовцями першого міністра оборони так званої ДНР Ігора Хакімзянова. І от цього Хакімзянова хлопці захопили. Після того, як вони зайшли в Маріуполь, вони, до речі, розблокували відділок міліції там. Проте, вийшовши з Маріуполя, несподівано сепаратисти, нагнавши купу своїх найманців, 9 травня під час цього шабашу історичного захопили Маріуполь. І Маріуполь тоді 9 травня 2014 року, як ви пам'ятаєте, був окупований. І навіть якісь там референдуми хотіли зробити і провели. Проте, наші азовці не сиділи без справ, і вони почали тренуватися і думати, як же звільнити Маріуполь. І тому 26 травня вони підходять до Маріуполя, це селище Урзув, де вони захоплюють перевалочну базу терористів. До речі, ця перевалочна база знаходилася на дачі у екс-президента-втікача Віктора Януковича. Там таке місце було, де він, очевидно, мав цю дачку ще з часів свого прем'єр-міністра. Про це свідчили, бодай, всеможливі там вази, які можна було побачити з написом прем'єр-міністру Віктору Федоровичу. До речі, не часів Ющенка, а часів Кучми, ще прем'єр-міністра, коли Янукович був. Ну і плюс там, зрештою, говорили місцеві, що це була дача Людмили Янукович, куди він відправляв її, очевидно, відпочивати. Що ж, в Урзуфі азовці змогли зробити свою базу, яка була базою їхнього до нещодавна, поки вони не мали її покинути, щоб захищати сам Маріуполь після нападу росіян 24 лютого, активної фази цієї війни, яка точиться з 2014 року. Тож, саме азовці починають думати і координувати свою діяльність для того, щоб звільнити Маріуполь. І звільнення Маріуполя сталося не з першого разу, бо були певні ще випробування цих планів, але 13 червня 2014 року, понад місяці Маріуполь знаходився під окупацією, Маріуполь було звільнено. Звільняли його, ударною силою був Азов. Азов, який зайшов на ці блокпости, які, власне, перестріляв тих сепаратистів, розігнав всю цю абсолютно піратську якусь банду, так, яку почали вже напічкувати якимись чеченцями і іншою мерзотою, я не до національності маю на увазі, а до найманців, яких намагалися надіслати, так, і чеченці, це в контексті одного з місцевих рішал, чечена, його таке погрімуха, як то вони кажуть, була. Так от, власне, Маріуполь було звільнено. В звільненні Маріуполя брав участь і інші структурні підрозділи Національної гвардії та Збройних сил, але ударним кістяком, власне, ті, хто зайшли і звільняли, саме центр Маріуполя був Азов. Тому азовці з того часу проводять постійно щорічні паради на честь звільнення Маріуполя 13 червня. Після звільнення Маріуполя почалась зачистка навколишніх сіл, де продовжували виловлювати сепаратистів та, власне, російських найманців. Ну і в тому числі, наприклад, відбувалося звільнення інших населених пунктів, зокрема, Новий Світ біля Старобешівської ТЕС, це 29 липня звільнення було. Ну і зрозуміло, що наближаємося до серпня 2014 року. Так от, 4 серпня азовці зайшли до Мар'їнки і розпочалася операція звільнення Мар'їнки азовцями, що призвело до, власне, підходу майже до Донецького. Потім азовці взяли участь у Іловайській операції. Це 10-20 серпня, коли азовці були під Донецьком, в цьому під Іловайськом, власне. І саме в Іловайську вони мали відійти на південь для того, щоб захищати Маріуполь. Бо саме тоді почався активний наступ російських найманців через Новоазовськ низом, власне, на Маріуполь. Тож азовці відійшли, і 26 числа азовці зайшли наполовину в Новоазовськ, але були вибиті, бо там вже концентрація була сил,
і вони відступили до Широкіна. І от якраз, але цим вони зв'язали сили росіян і не дали їм просуватися далі у ті ж серпневі дні. Бо пам'ятаєте, як Путін своїми маніакальними звичками, датами намагався от завжди щось до дат прив'язати. Але 4-5 вересня 2014 року відбувається оборона Маріуполя, коли азовці разом з прикордонниками, власне, на позиціях Широкіна зупиняють наступ. І потім цей наступ абсолютно зупинений. Російська техніка не їде, ополченці біжуть. Ну і дякуючи азовцям, тоді Маріуполь був захищеним. 17 вересня ж у нас ще є одна прикметна дата, славна для Азову. Це те, що 17 вересня батальйон Азов стає полком. Полк перетворений в полк. І тут я вам скажу, що є один з таких цікавих моментів. Батальйоном Азов був з 5 травня по 17 вересня 2014 року. Далі це полк. І от якщо ви чуєте якісь там іноземні або російські пропагандистські якісь напади, то ви завжди маєте зрозуміти. Ті, хто називають Азов батальйоном, це все ж таки якась підсвідома або тяглість від цих добробатів, так, добровільних батальйонів, або ж це напряму інформація з темників Кремля, тому що саме там продовжують називати батальйон Азов, нацистський батальйон, неонацистський і тому подібне. В подальшому, в листопаді 2014 року, я зауважу, що тоді починають діяти Мінські умови, нагадаю, і та от лінія, яку Азов захистив від Широкіна, стала сірою зоною до Маріуполя. І в листопаді 2014 року Азов приходить у підпорядкування Національної гвардії як окремий загін спеціального призначення. І, власне, це листопад і кінець 2014 року. Вже на той час, якщо очолював батальйона потім полк Андрій Білецький, як керівник, підполковник Андрій Білецький, то вже от з 2014 року, з кінця по 2016 рік, очолює Ігор Михайленко, друг з Черкас. Але командирів я вам і начальників штабів назву пізніше. Отже, а 24 січня 2015 року сталася подія, яку пам'ятає весь Маріуполь. Адже тоді саме ДНРівці розстріляли квартал Східний Маріуполі з градів, в результаті чого загинуло 29 людей, серед них і маленький 3-річний хлопчик. І от якраз тоді азовці зрозуміли, що неможливо захищати Маріуполь, коли, по суті, гради дістають. І тоді почала розроблятися, хоча вона ще раніше розроблялася операція по наступу на ті сірі зони, бо в них вже зайшли ДНРівці. Бо саме тоді, коли розстріляли з градів ДНРівці Маріуполь, тоді було оголошено, що ДНРівці будуть заходити на ці території. І, зрештою, це призвело до того, що у азовців сформувався план звільнення українських населених пунктів. І тому з 10 лютого 2015 року розпочалася Павлопіль-Широкінська наступальна операція. Єдина до 22 року, єдина успішна наступальна операція українського війська. Це, до речі, такі реалії, бо насправді після цього такої кількості в такому якісному моменті не існувало. Що ж, з 10 по 15 числа це було Павлопіль-Широкінська наступальна операція, інколи називають її просто Широкінська операція, в результаті якої було звільнено 5 українських населених пунктів. Окрім Широкіна, це Павлопіль, це Піщевик, це Комінтернове, яке перейменовано в Пікузи, так, і Лебединське. Зрештою, це була величезна перемога української зброї. І водночас хочу зауважити, що азовці продемонстрували мужність і сміливість в цій операції. Зауважу разом із тим, що якщо ми говоримо про Широкінську наступальну операцію, то вона мала кілька, власне, цілей. В першу чергу, це відсунути сепаратистів, щоб вони не могли під'їжджати градами під Маріуполь саме, там 20 кілометрів до Широкіна, під'їжджати градами і обстрілювати Маріуполь. І ця мета була досягнута. Відкинули сепаратистів і, зрештою, унеможливили обстріли Маріуполя, цивільного населення. Друга мета – це була дійти, власне, пробитися до Новоазовська, щоб відновити контроль до кордону по узбережжю. Але
ця мета, власне, не вийшла, тому що сепаратисти мали, як виявляється, на цій сірій зоні Мінських угод мали вкопану техніку і танки, які просто неможливо було без міцного підкріплення зайти туди. Але ще водночас ця операція виконала дуже-дуже хорошу місію. Адже нагадаю, що саме в цей час українські війська намагалися врятувати з Дебальцевського котла особовий склад, вийти. І тому, коли на півдні азовці вдарили на Широке, на Павлополь та інші населені пункти, то, власне, відтягнули тим самим війська з цього Дебальцевського котла, чим теж допомогли нашим українським військовим врятуватися. Ну, з 16 лютого по 3 липня 2015 року відбувається оборона Широкінських висот. В оборону цій вже беруть участь інші і добробати, і частини Збройних сил України. Але що ж після Широкінської операції робить Азов? Ну, в першу чергу він бере участь в блокаді окупованого росіянами Криму. По-друге, квітень-травень 2016 року це у нас охорона, допомога підсилення охорони кордону з Придністров'ям. Це Одеська область, друзі. І тут я вам нагадаю, квітень-травень, якщо всі пам'ятають, що таке 2 травня для Одеси, то зрозуміло, для розхитування ситуації 2 травня було особливо цікаво путіністам, рашистам. Але азовці були там і підсилили абсолютно наш кордон, ніхто не прийшов, і унеможливили азовці і будь-які інші коливання з приводу сепаратизму в Одесі. Що ж далі? В 16-му році так само азовці, ну, розумієте, коли воюєш, коли ти розумієш, що існують правила війни, існує наука військова, азовці в 16-му році створюють військову школу імені полковника Євгена Коновальця. Це школа для сержантського складу. Очолив її тоді Георгій Купрашвілі, грузинський офіцер, який прекрасно розбирався в натівських стандартах. І тоді для навчання почали перекладати, вже були перекладені готові підручники натівські для того, щоб за ними навчатися сержантам та молодшим офіцерам. Тобто Азов вже, в принципі, з 15-го року розробляє систему перекладу натівських підручників, і саме за ними вони навчаються. Бо служба в армії, службі Національної гвардії – це не тільки фізична підготовка, це і треба знати теорію. Ну і тоді ж, до речі, за рік була організована інша підофіцерська школа, Хорунжа школа так звана, імені підполковника Миколи Сціборського. Так? Тобто, в принципі, Азов, окрім тренування, окрім ведення спеціальних завдань, він виконує ще й функції саме підготовки. По суті, тоді Україна ще не переходила ніякі натівські стандарти, а ми тоді вже по Азові це робили. Ну і починаючи от з осені 2016 року по зиму 2022 року, окремий загін спеціального призначення Азов Національної гвардії України виконує задачі з охорони, протидесантної охорони Азовського побережжя. Тож, друзі, те, що десантники рашисти не спустилися на Приазов'ї, це якраз заслуга азовців, бо вони в цей час тримали кордон. Ну, зауважу, що в 19-му році, з січня по вересень, азовці в складі, частина азовців в складі 30-ї окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького брали участь на лінії фронту, воювали хлопці на Світлодарській дузі. Зауважу, що на 2019 рік азовці і виграли, наприклад, виграли конкурс, так, це змагання виграли з стрільби артилерії, так, серед всіх сил, які були тоді в ООС. І от якраз, до речі, я пам'ятаю, що це була така перемога. Перед цим було теж кілька турнірів, де азовці брали участь, але от насправді часто, скажу, їм підсуджували, не давали призові місця. Ну, це якась інша історія. Ну, друзі, що ж сталося далі? А далі було наступне. Я зараз тільки хочу вам наголосити, що ви, будь ласка, підписуйтесь на канал Олександра Алферова. Це мій YouTube канал, бо я український історик, розповідаю цікаві
речі. Це перше. Друге, хочу вам відразу наголосити, що сьогодні ви знаєте, що Азов полк веде оборону Маріуполя, тому, будь ласка, підписуйте петицію до Генеральної асамблеї ООН. Ця петиція знаходиться в описі відео, ви її побачите, будь ласка, перейдіть і підпишіться. Там вже дуже багато голосів, ми сподіваємося, що хоча б вона подіє. Ну і тих, хто хоче допомогти азовцям коштами, то я теж під відео залишаю їхні рахунки. Тож, тепер далі продовжую. З 22-го року, саме коли починається активна фаза війни, або, як кажуть, ще друга фаза війни, коли наступ пішов відкрито Російської Федерації, так от 24 лютого 2022 року Азов разом з 36-ю бригадою морських піхотинців тримає оборону Маріуполя. Так, хлопці зараз з того самого 24 числа знаходяться на обороні Маріуполя і нікуди з Маріуполя не ділись. І ви знаєте, що вони героїчно вже дуже багато часу обороняють Маріуполь, тримають синьо-жовтий прапор над Маріуполем, в оточенні знаходяться, не дивлячись на те, що оточили і найближчі місця, і Бердянськ, і Мелітополь, і Херсон, Маріуполь залишається українським. Азовсталь. Ну, на Азовсталі знаходяться і азовці, і 36-та бригада, і, власне, Національна гвардія, і поліція, і прикордонників, трошки всіх там теж знаходиться. Ну, а 24 лютого 2022 року Андрій Білецький почав формування в Києві з ветеранів Азову полку Азов. Ну, спочатку це було ТРО, ну, потім це було вже полк, і зараз ця структура знаходиться в Збройних сил України. Тож, власне, підтримуйте і її під поклик, під відео в описі є рахунок, якщо ви хочете підтримати наших ветеранів-азовців, які в Києві сформували ще полк Азов. Ну і зрештою про символіку та про іноземні ЗМІ, звідки взялася ця чехарда з неонацизмом. Символіка Азову – це дуже багатьом хто відомо, це символ ідеї нації, перекреслені літера Н, перекресленою літерою І. Це ніякі не латинські літери, відразу скажу. Ця символіка була у 2014 році, використовувалася азовцями. Це ніякі не латинські літери, це українська абетка, це кирилиця насправді, де ця літера Н є, яку часто називають латиною. І, власне, цей символ не є вигадкою Азову. Цей символ як ідея нації, от монограма з двох літер, це поєднання цих слів, виникає в 90-х роках на території Західної України. Має підґрунтя такі знаки в українській геральдиці, 16 сторіччя використовується, в 17-му, про це є наукові обґрунтування. І, зрештою, що ж в ньому знайшли? Ну, от, власне, в ньому знайшли російські пропагандисти якусь свастику. Ну, я вже не кажу те, що вони не можуть відмазатись від своєї літери Z, так? Бо вони зрозуміли, що як літеру Z чіпляють до нацистської символіки, так і ідеї нації вони це чіпляли до нацистської символіки, намагаючись продемонструвати в першу чергу те, що Азов є неонацистським полком. Зрештою, я хочу зауважити, що нафтодолари Російської Федерації зробили свою справу, адже замовлені статті та матеріали, які публікувалися в закордонних засобах масової інформації, мали величезну кількість, ми це вичитували і демонстрували, штампів Російської Федерації, термінологічних штампів, які, власне, вгадувалися. І вгадувався через це замовник. На превеликий жаль, гроші зробили свою справу, і символіка ця почала обростати новими міфами, які закріплювали іноземні ЗМІ. До речі, про іноземні ЗМІ. Вони часто плутали, що таке Азов. І коли всі в світі пояснюють, що Азов, полк Азов – це полк, це окремий загін спеціального призначення в складі Національної гвардії України. І що будь-які власне матеріали, розслідування, бо це все з голови бралося, єрунда, що ці всі розслідування і конкретне звинувачення цього прекрасного, легендарного, славного сталевого полка в неонацизмі, це все насправді було російське замовлення, але цим іноземцям ніхто тоді не пояснив, що, чуваки,
ви коли звинувачуєте полк, який є частиною Національної гвардії, ви звинувачуєте одночасно Національну гвардію. Якщо ви звинувачуєте Національну гвардію, ви звинувачуєте державу Україна. Тож сьогодні я просто закликаю всіх, хто розуміє цю ситуацію, пояснити, що полк Азов – це бойовий полк, який знаходився з 2014 року на охороні української самостійності та незалежності. І там знаходиться зараз. І що будь-які його звинувачення – це звинувачення і нас з вами, і всієї України. Тож давайте просто цю справу заховаємо. І ще раз нагадаю, що спеціально за російські баблоси приїжджали, висвічували, і оцим ліхтарикам підсвічували якісь фрагменти і їх витягували для того, щоб звинувачувати хлопців, які воювали за Україну, які гинули за Україну. І от тут я ще раз наголошую, давайте просто будемо всі розуміти, що ці наклепи йшли ззовні, що про це не говорили люди зсередини України. Або якщо говорили, то це люди, які були негідниками з проплаченими грантами для того, щоб казати, що тут в Україні щось є. Ну, така ситуація є у нас, наш превеликий жаль. Ну і, друзі, підсумовуючи, я хотів би назвати тут тих людей, які були керівниками полку Азов та виконували безпосередні функції в керівництві. Перший командир полку Азов – це Андрій Білецький, це 2014 рік, підполковник Андрій Білецький. Другим командиром Азова був старший лейтенант Ігор Михайленко, друг Черкас, це 2014-2016 рік. Третій командир полку Азов, старший лейтенант Максим Жорін, позивний друг Мосе, 2016-2017 рік. Четвертий командир полку Азов, зараз ви його бачите часто на моніторах, на екранах, це підполковник Денис Прокопенко, позивний друг Редіс, з 2017 по 2022 рік. Заступником керівника полку Азов зараз є капітан Святослав Паламар, друг Калина. Начальниками штабу полку Азов були такі люди, як майор Владислав Соболевський, друг Борис Свен, це позивний, 2014-2017 рік. Після нього був підполковник Ігор Клименко, це друг Бугай, 2017-2021 рік. І зараз начальник штабу полку Азов – це капітан Богдан Кротевич з 2021 по сьогоднішній час. Друзі, дуже дякую вам за те, що подивилися це відео. І ще раз нагадаю, що підписуйтесь на канал Олександра Алферова, підписуйтесь на мої відео історичні. Сьогодні я говорив про Азов. Будь ласка, підпишіть петицію, я її вивожу під кінець відео. Якщо ви хочете поділитися коштами для полка ЗСУ Азова, то я теж скидаю його в опис відео координати, картки. Ну і зрештою пам'ятаємо, що насправді я дякую всім тим, хто лайкає, коментує та поширює відео. Друзі, складно працювати, але ми з вами зараз вже ламаємо цей інформаційний фронт і будемо наближати нашу перемогу разом. Отже, слава Україні, слава Збройним силам Національної гвардії, азовцям, теробороні, волонтерам, всім, хто бореться за нашу перемогу. З вами був Олександр Алферов. На все добре.